Мої вітання. Інформаційний вечір починається на п'ятому каналі. Найцікавіше, найважливіше, найрезонансніше в політиці, в економіці, в соціальній сфері. Все це ми обговорюємо в наших студіях. Запрошуємо сюди цікавих співрозмовників і, звичайно, намагаємося знайти відповіді на складні питання і навіть ті відповіді, які не лежать на поверхні. Сьогодні, друзі, будемо продовжувати вчорашню тему. Вчора під вечір в Україні з'явився новий уряд. Про відставку попереднього, про мотиви відставки попереднього Володимир Зеленський до толку так і не пояснив українцям, виступаючи у Верховній Раді, я б так сказала, у стилі політичного стендапу. Дуже багато яскравих цитат, дуже багато метафор, дуже багато порівнянь, але по суті, чому незадоволений президент був діями попереднього уряду, так і не зрозуміло, оскільки президент так само його і хвалив. Сьогодні епопея з кадровими відставками і новими призначеннями може бути продовжена, тому що сьогодні о 18:30 буде Верховна Рада буде працювати і, можливо, станеться відставка генерального прокурора пана Рябошапки. Володимир Зеленський вже говорить, що йому все одно, як будуть голосувати народні депутати, але це питання має бути розглянуте. Основна претензія Володимира Зеленського до силового блоку – це те, що досі немає посадок. Вчора під вечір, так само, нагадаю, очільники силових відомств звітували перед Верховною Радою, ми це все слухали. Сьогодні друга серія – відставка і можливе призначення. Журналісти сьогодні в коридорах, здається, комітетів Верховної Ради піймали Руслана Рябошапку і запитали його, що він думає, власне кажучи, про те, як слуги народу відреагували на його звіт і як вони будуть голосувати. Давайте послухаємо. Люди оцінили, що робота негативна, ще до звіту генерального прокурора вони вже розібралися. Деякі з них закінчили тільки школу, але зате вони вже розуміють, як працює офіс генерального прокурора. Деякі з них там по складам читають, і їм тяжко говорити, слова підбирають, але вони знають, як має працювати прокуратура. Тобто ще до звіту вони вже зробили висновок, що щось не так. Сьогодні так само ми питаємо наших глядачів, як вони ставляться до силових органів. Питання звучить так. Чи довіряєте ви правоохоронним органам України? Уже маємо певні цифри, люди телефонують і дають відповідь. З цієї теми я хочу почати розмову в студії. Представляю співрозмовників. Сергій Таран, політолог. Доброго вечора, пане Сергію. Дякую, що ви з нами. Олександра Решмоділова, політологиня, аналітикиня Фонду громадської дипломатії. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Давайте поговоримо про цей обмін колкостями, як то кажуть, голками колять, хто вміє читати по складах, хто не вміє, а спробуємо розібратися в реальних причинах, чому Зеленський хоче міняти Рябошапку, а якби було можливо, то можливо і Ситника. Пане Сергію, що скажете? Мені здається, що причина очевидна, і вона є та, що зараз знайшлися нові рейтинги соціологічні, які показують падіння рейтингу довіри до президента. В принципі, це все прогнозовано. Ми з вами навіть в цій студії ще півроку назад прогнозували, що рейтинг президента Зеленського, як і багатьох інших, до речі, президентів, в перший рік буде падати. Просто драматургія падіння рейтингу Зеленського трошки вища, тому що в нього був дуже високий рівень довіри, зараз він почав падати, і в офісі президента починають думати, що робити. І один з варіантів, на які вони вийшли, це те, що давайте попробуємо поміняти кабінет міністрів. Тобто давайте зробимо так, що публічно ми спозиціонуємо, що всі ті негаразди, все те, що люди фантазували і не збулося під час виборчої кампанії зараз, це є вина кабінету міністрів. От на них все будемо валити. І тоді от знайшли Гончарука, знайшли міністрів, і на них починають зараз все валити. В чому парадокс цікавий, що, наприклад, Гончарук, він же останній раз був двічі в Верховній Раді. Перед тим, як піти у відставку, він абсолютно урочисто перед усією Верховною Радою рапортував про великі досягнення української економіки. Він рапортував про те, що корупцію на найвищому рівні вже подолано, і що в Україну чекають величезні перспективи. І що саме цікаво, цьому аплодували всі слуги у Верховній Раді, цьому вони публічно раділи на всіх ефірах. І що, пройшло кілька днів. І ті самі люди відправляють Гончарука у відставку і починають його критикувати.
Причому вони ж йому зовсім недавно ще аплодували. Тому очевидно, що причина не в тому, що уряд зробив чи не зробив. От в чому ви парадокс? Що ми всерйоз починаємо аналізувати якісь там досягнення уряду, щось там вони зробили, щось їм не вдалося. А насправді це не має значення. Чи правильно я розумію, що слуги народу взагалі не аналізують, що відбувається? І от президент як скаже, так вони і роблять. Тому що Рябошапка сьогодні каже, що в них немає власної думки. Вони, от як їм на засіданні фракції сказали, так вони і проголосували. Я не зовсім погоджуюсь, тому що вони дуже багато, я з ними навіть за останні дні багато була в ефірах зі слугами народу, вони почали використовувати термін суб'єктність, і вони наполягають на тому, що це вже, що вони, приймають вже безпосередньо самі рішення, і воно назріло, це рішення по ротаціях. Я продовжую, якщо дозволити, думку Сергія з приводу рейтингів. Ми отримали основні такі два свіжі рейтинги. Один був від Центра Розумкова, другий – КМІСівський. Так, Центр Розумкова нам фіксує підтримку уряду 6%, що люди сприймають той курс, який був запропонований цим Кабміном, який зараз відправило у відставку, негативно. І я думаю, що це було ключове. Пам'ятаєте, навіть було в такий вкид інформаційний по телеграм-каналах, що президент дуже сильно засмучений цими рейтингами, навіть не так особистісними, тому що, якщо ви подивитесь, то особистісні рейтинги підтримки президента, саме підтримки, якби вибори були умовно найближчої неділі, то президент ще дуже високі показує показники в першому турі. Він не може отримати перемогу в один тур, а в другому турі він виходить з паном Бойко. І там якраз є тенденція до спаду. Я думаю, що вони добре розуміють, що конкуренти на фоні спаду, економічного особливо, промислового спаду, дірки в бюджеті, вони можуть міцніти. І треба приймати якісь рішення. Це їх змушує ворушити. І тому рішення умовно кадрові розпочаті з зміною Андрія на Андрія, Богдана на Єрмака – це початки. Далі ми отримали оці зміни в уряді. Друга серія нас чекає сьогодні. І тут, до речі, тиждень тому в цій студії ми коментували, тоді був такий гучний анонс – все буде Тегібко. Пам'ятаєте, всі… Згадали, хто такий Тегібко, всі його кар'єрні кроки. Згадали, і ми тоді говорили. Я кажу, а ось подивитись, буде ще й генеральний прокурор. Тому що так само, умовно, ці розмови, що Рябошапка вже спакував свої валізи, і вже там щось виносить, заносить. Це ж насправді зріє не першого дня. Дивіться, ми зараз обговорюємо умовний шорт-ліст, хто би мог стати наступним генеральним прокурором, або взагалі не буде. Тобто Рябошапку можуть відправити, і він буде в статусі виконуючого обов'язків. Я такого сценарію не виключаю. А призначення, ну, або голосів не знайдеться, або... Або кандидатури не знайдуться. Ситуацію на вчорашній вечір в спілкуванні зі слугами сьогоднішній день начебто схиляються до ідеї, що там може з'явитись пан Іонушас, це там адвокат 95-го кварталу, начебто це на цьому зійшлися. З іншої сторони, говорять, що може з'являтися і інші пропозиції, починаючи від Портнова, закінчуючи будь-ким іншим. Тобто президент може розглядати інші кандидатури. Як він казав про Тегібка, я провожу консультації, зустрівся із тим, і з тим, і з тим, з різними. Але сьогоднішня новина, топ-новина, що начебто будуть міняти і Національний банк. Тобто, знаєте, я думаю, що це не друга серія сьогодні, це може бути і третя, і четверта, і скільки завгодно. Хочу про генерального прокурора поговорити окремо, але знаєте, вчора, слухаючи президента, я зрозуміла, що дійсно, крім того, що він похвалив уряд за те, що там немає корупції, за приватизацію і реформи, говорив багато про економіку. Казав, що от економіка України обличчям прямо в асфальт може впасти, і це дуже погано. Про те, що в бюджет не надходять кошти в достатній кількості, про те, що немає перерахунку пенсій. Багато-багато зауважень зробив президент. Давайте послухаємо, власне кажучи, один шматочок з його вчорашніх претензій до вже колишнього уряду. Ну і далі продовжимо розмову. Ми постійно чули про економічний стрибок, але є враження, що економіка брала розгін, спіткнулась і ризикує проїхатись обличчям по землі. За два місяці нового року невиконання держбюджету майже 16 мільярдів гривень. Ми повинні казати правду. 13 із них – це провал надходжень від митниці. Бізнес приречено сигналізує, що контрабанда повністю не зникла. А нам розповідали про рішучий та безкомпромісний бій з контрабандою.
Та наразі виглядає так, що в цьому бою контрабанда відправила митницю в нокаут. Ну, тут і нокаут, і обличчям в землю. Зрозуміло, що з економікою не дуже. Ніна Южаніна вже до потенційного прем'єр-міністра, якого ще не призначили, але вона ставила свої питання прямо з сесійної зали. Вони також стосувалися малого бізнесу, і ФОПів, і того, що буде з економікою. Давайте слухати. Перед тим, як вас призначать, ви точно маєте знати, яке невиконання бюджету за січень-лютий, яка це сума, чи можете ви запропонувати зараз дії, що ви будете робити для того, щоб справитися з тими видатками, які заплановані і на наступні періоди. Тільки що ви сказали, що проблеми бізнесу ви будете вивчати. Ви що, жили в іншій країні? Ви що, не чули, що протягом півроку мікробізнес виступає із мітингами за те, щоб відмінили ті закони, які зупиняє роботу 1 мільйона 900 тисяч людей, які організували свої робочі місця? Почну з кінця. Багато років в своїй кар'єрі, в своєму житті пропрацював в бізнесі і в малому, і в великому. І тому чудово розумію проблеми. Ті проблеми, про які запитував Ігор Павлович Фріс, вони дійсно потребують вивчення, тому що не все однозначно. Необхідно вирішити ті проблеми, які дійсно впливають на питання малого і середнього бізнесу. А в цих проблемах, які ми сьогодні чуємо, там є частина і політики в тому числі. Це перше. Друге. Рухатись ми будемо у відповідності до стратегії програми, яка буде представлена згідно чинного закону. З керівниками фракцій ми зустрічались до засідання сьогодні, мали розмову. З кожною фракцією, обіцяю, в найближчий час також буде зустріч. Ми узгодимо наші дії, і я обіцяв, і стримую це слово, плідно і тісно співпрацювати з Верховною Радою, з парламентом, з комітетами і з фракціями. Отже, головне завдання для уряду, і це визнає новопризначений прем'єр-міністр, це економіка, наповнення бюджету, комунікація з бізнесом. Натомість ми розуміємо, що, так би мовити, економічний блок уряду не до кінця сформований. Які люди там з'являться, поки що невідомо. Велика частина потенційних кандидатів, з якими, можливо, вели переговори, а можливо і ні, відмовилися очолювати міністерські крісла. Сьогодні Зеленський натякає, що, можливо, з'явиться ще один міністр промисловості. Сергію, пласт проблем взагалі зрозумілий для нового керівника уряду зараз? Як ви вважаєте? Ви розумієте, якби справді президента Зеленського особисто хвилював рейтинг уряду чи те, що робиться з економікою, то обговорювали би економічну політику попереднього уряду, обговорювали би стратегію попереднього уряду, яка десь не вдалась. Але досі ми не знаємо цієї стратегії. Уже уряд пішов відставку, а досі ми не розуміємо, а в чому була його програма, в чому були якісь там критерії оцінки діяльності, які плани. Так само ми нічого не знаємо про новий уряд. Ми лише зараз догадуємося прізвище, і все. Ми зараз говоримо про якусь нову економічну політику, про якісь принципові інновації в економіці. Хто-небудь про це сказав? Я абсолютно даю вам гарантію, що ніхто її не скаже. Якщо тому, що це не є за рейтинг, то, вибачте, від того економічного стану в країні і залежить рейтинг влади. Ні, ви помиляєтесь. От чесно, на жаль, у нас в Україні запит на економічну дискусію набагато менше, ніж запит на шоу. Зараз Зеленський дає країні шоу. Заміна поганих людей на кращих, які через півроку так само стануть поганими. І, до речі, це розуміють і ті люди, яких туди хочуть призначити. Тому, дивлячись на те, як зараз Зеленський обходиться з членами Кабінету міністрів часів Гончарука, небагато бажаючих іти на кастинг на ЦАПів відбувайлів у наступному уряді. Тому що саме з цих людей через півроки так само зроблять винуватих і скажуть, що вони винуваті. Слухи кажуть, що у цього уряду немає. У цього уряду, що начебто ось уряду вже безпосередньо пана Шмигаля буде дано певний випробувальний термін. І цей термін вони там оцінюють десь приблизно в 3 місяці, ну, мовні 100 днів. Ну,
Це зрозуміло, це нормальна практика світова, давати певний люфт без критики, передивитися, але питання в тому, що це не передивитися, це можливо всього. За 100 днів змінити країну і вирішити всі ті проблеми, які накопичилися, ну, буде нереально. Інше питання. Багато було дискусій, що в Кабміну Гончарука був імунітет на рік, ну, тому що прийнята, погана, хороша, але програма уряду. Питання в іншому, що вона прийнята на 5 років, і коли нам обіцяли, там, пам'ятаєте, мільйон робочих місць. 40% зростання ВВП. Або там 14 аеропортів. Я кажу, добре, окей, 14 аеропортів на 5 років. Давайте візьмемо півроку з 5 років, подивимося. Ну, мали би будувати один аеропорт, або там створити там певну кількість робочих місць. Ну, ми ж маємо щось зрозуміти, тим паче був все одно проміжний звіт. Не було звіту по умовному стану речей «здаю», країну, приймаю країну, так, ну, мовно, Гончаруку б дали 20 хвилин сказати, от в такому стані здаю країну, а Шмигалю давали 20 хвилин, він сказав, от в такому стані приймаю, оце побачив, це виправлю, це першочергові завдання, цим займеться міністр А, цим займеться міністр Б. Питання інше, дірки в кадрових призначеннях, в ключових міністерствах. Ваша теза про те, що промисловість мала бути посилена за рахунок, вже навіть прізвище лунало, ми не розуміємо, це буде ще якісь додаткові торги? Цих людей ще шукають? Вони не погодилися, їх вмовляють? Не погодились ці, вмовляють інших або шукають інших? Який стан ситуації? Тим паче, це крім економічного блоку, який мав бути посилений, бо завдання першочергові, так звана попитка номер 2 для Гончарука були посилити економіку, соціалку, промисловість. Побачили. Інший момент. Освіта, культура, що вони взагалі будуть без міністрів? Інше питання з АПК. Мілованов пішов, залишився, що там буде, торгуються. Це принциповий момент, через який сам Мілованов не хоче йти, його не хочуть призначати, туди має бути призначений хтось інший. Така кількість питань, які ви зараз продукуєте на гора, ми на них не знаємо. В мене дуже багато реальних питань. І я думаю, що насправді, я чому кажу, що це ось ця друга серія кадрових призначень сьогоднішня, вона може бути безкінечно ще продовжуватись, тому що питань накопичилося багато. У нас є дзвіночок в студію. Доброго дня, уважно вас слухаємо. Звідки ви телефонуєте? Як вас звати? Яка ваше питання або ваша думка щодо ситуації, яку ми обговорюємо? Будь ласка, говоріть. Добрий вечір, Михайло, Запоріжжя. Дуже багато говорять про ситуацію в Україні, але от якось ніхто не звернув увагу на те, що буквально в середу був так називаємий в Сполучених Штатах Америки супервівторок, коли кандидати у президенти Сполучених Штатів Америки демократичної партії вибирали своїх кандидатів. І от Джозеф Байден став лідером в цій ситуації. Так от запитання таке, Державне бюро розслідувань справу відкрило кримінальну, шок проти Байдена, а це вже пряме вмішання України у справи Сполучених Штатів Америки. І це не може відбуватися без прямої вказівки Зеленського. Так от, шановні експерти, оцей випадок чи говорить про те, що на посаді президента людина повністю деградована розумово, інтелектуально, тому що втягнути в оцей момент Україну в оці виборчі кампанії Сполучених Штатів Америки може катастрофою закінчитися для всіх нас разом взятих. Дякую вам за відповідь. Я вам дякую. Дякую вам за запитання, і воно дуже вчасно, тому що я якраз цю тему хотіла піднімати. Сьогодні президент Центру глобалістики «Стратегія-21» Михайло Гончар написав на «Українській правді» велику статтю і пов'язав майбутні кадрові зміни в Генеральній прокуратурі з поїздкою президента Зеленського до Оману і можливими переговорами з представниками Сполучених Штатів про те, що Україна має відмовитися від кредитів між співпраці з Міжнародним валютним фондом, натомість погодитися на певну грошову компенсацію від Сполучених Штатів Америки. Цифра називалася в 15 мільярдів доларів за те, що справа проти Байдена в Україні буде активно розглядатися, просуватися і так далі. Немає в мене недовіри до Михайла Гончара і до його розмірковувань і його доводів у цій статті. Сергію, що скажете? От така от конфігурація може відбутися зі зміною генпрокурора? Я вже скажу те, що відбулося. Відбулося те, що після відомої розмови президента Зеленського з президентом Трампом в Сполучених Штатах почалася процедура імпічменту Трампа.
дуже погана процедура, тому що в результаті цієї процедури Україна втратила або майже втратила двопартійну підтримку в Сполучених Штатах. Якщо до цього скандалу слово «Україна» було однозначно позитивно сприйнято як в середовищі демократів, так і в середовищі республіканців, то після цього імпічменту стало не все так однозначно. З'явилися сумніви, чи справді потрібно там допомагати Україні, чи правильно допомагали Україні. З'явилося багато спекуляцій. Тобто Україна стала розмінною картою в політичній грі в Сполучених Штатах між двома головними партіями. І це погано, це дуже погано. Це є наслідок прямої недосвідченості президента Зеленського, який просто кілька слів сказав необережно, дав, напевно, привід або Трампу, або хто слухав цю розмову, подумати, що, можливо, там є варіанти, які ведуть до імпічменту. Справжній дипломат так ніколи не робить. Справжній дипломат будує свою завжди розмову так, щоб ніхто не підкопався. Особливо, якщо йдеться про міждержавні перемовини на найвищому рівні. Зараз ситуація може повторитися. Зараз через неоковирні дії і наших правоохоронних структур ми можемо знову влізти, а точніше вляпатись в внутрішню американську політичну історію. Для України зараз важливо дружити з усіма. І особливо в Сполучених Штатах. А для політиків зараз дуже важливо тримати дистанцію від тих політичних скандалів і від тої політичної кампанії, яка зараз у Сполучених Штатах у зв'язку з виборами. Судячи з того, що пише Михайло Гончар, цієї дистанції не вдається дотримуватися. Я вам зацитую це діло. Схоже на те, що замінивши генпрокурора, у Зеленського збираються піти шляхом виконання оманських домовленостей в частині розслідування проти Байдена. Ну, в обмін на ці гроші для України, про які так само йдеться в цій статті. Виходить, Рябошапка не такий уже 100% хлопець Зеленського, вибачте, генпрокурор президента. От, і ми маємо і на ці питання мати відповіді зараз. Якщо дозволите, перше питання, яке нам задав безпосередньо глядач, воно стосувалося супервівторки. Ми себе в фонді громадської дипломатії дуже ретельно відслідковуємо. Кому цікаво, у нас є на сайті наша безпосередня аналітика тих процесів, які є, і ми її постійно оновлюємо, тому що треба розуміти, що і результати кокусів, і результати безпосередньо праймеріс, вони впливають. Бачимо, що навіть там минулого тижня фаворитами був все ж таки Берні Сандерс. Навіть думали, що взагалі Байдена зможуть збити, тому що і Блумберг, і решта. Бачимо, що вже пішли знімати свої кандидатури на користь, випадає Блумберг. Бачимо, що безпосередньо в демократичному таборі свої йдуть серйозні, дуже такі гострі, можливо так, я б не сказала навіть гейміфікація, але забіг дуже-дуже ретельний, який прорахувати завчасно, хто дістанеться фінішу, було дуже важко. З іншої сторони, так само, як і ті, хто пророкував, що буде виключно Байден, спочатку, якщо дивилися всі перипетії, до речі, це не фінальна серія, знов-таки треба розуміти, що надалі будемо за цим ще більш ґрунтовно слідкувати. Тобто Україна, якщо вже для себе хтось хоче щось вирішити, не може робити ставки, як на у нас, когось. Хоч на когось. І я вам зазначу, що в різних політичних циклах у нас були необережні намагання, умовно, вже коли промальовується начебто контур того, хто може отримати гіпотетичну перемогу на виборах, ставки роблять на, умовно, когось одного з фаворитів, і по факту можуть бути інші моменти. Навіть вибори Трампа показували нам, що не все так однозначно і швидко. Бо я нагадаю, що Хіларі Клінтон тоді отримала безпосередньо більшу кількість голосів, але важка американська система вносить свої корективи і умовно посміхався потім останнім Трамп. Загалом, якщо підводити таку певну риску, пан Рябошапка недаремно розуміє, що навіть свою хитку ситуацію зараз з кадровими мутаціями робить славнозвісне фото з послами G7, намагаючи себе убезпечити за рахунок того, що в нього є певна підтримка, що він налагодив контакти. Я так розумію, що ця робота з колективним заходом в Генеральній прокуратурі йде. Питання ось в тому, чий він хлопець? Чи він все ж таки хлопець Зеленського? Чи він хлопець собі, знаєте, на умі? І питання ще в тому, я не виключаю, що, наприклад, ті, хто списували Богдана, можуть
можуть бути розчаровані, що він якось отримує вікно можливостей в призначення, так само, як і пан Рябошапка. Його можуть прибрати з прокуратури, але в нас є антикорупційна вертикаль. Те так само під паном Ситником хитається крісло, бо він знаходиться в реєстрі корупціонерів і решта проблем, які так само накопичились. Тому я не виключаю, що ця ротація, вибачте хвилинку, пристайка Кулєба, коли умовно поміняли, міністр закордонних справ стає віце-прем'єр-міністром з євроінтеграції, а Кулєба стає очільником МЗС. Може бути щось на кшталт того і в правоохоронній системі. У нас є дзвіночок в студію, ще один. Доброго вечора, слухаємо вас уважно. Яка ваша думка щодо нашої тематики? Як вас звати? Представляйтеся, говоріть. Мене звати Сергій, це Дніпро, місто Дніпро. Говоріть, Сергій, ми вас слухаємо. Так, ну я скажу одне. Ну, хотілося, щоб наші політологи не казали, що Зеленський помиляється, бо тим самим вони легалізують його зраду України. Як це так помиляється? Хіба президент може помилятися? Він лідер нашої держави. Це сміх. Не треба. Дуже прошу, щоб не казали, бо ці помилки у нього вже сотні людей поранених наших хлопців-патріотів. Тепер йде помилка його, що він хоче повністю Майдан дискредитувати. Це раз. Тоді ще. Це все помилка, це не помилка, це зрада. Називайте, будь ласка, справи його своїми іменами. Це зрада. Коли ми кажемо, що це помилка, ми самі зраджуємо наші батьківщини. Дуже прошу пана Тарана і всіх інших не називати помилкою. Яка це помилка? Спасибі, пане Сергію, дякую. Сергій із міста Дніпро. З таким зауваженням до шановних політологів називати речі своїми іменами. І отак він вважає, що саме це слово «зрада» підходить до того, які кроки робить Зеленський. Ви, Сергію, почали говорити про те, що шоу буде продовжуватися. Знаєте, вчора от був яскравий виступ Олексія Гончаренка з трибуни Верховної Ради. Він звертався безпосередньо до Зеленського. Давайте його пригадаємо, ну а потім покажемо реакцію президента на цей виступ. Це ви призвели цей уряд до влади! Це ви призвели цих хлопців до влади! Це ви зібрали цю Верховну Раду! Це ви тому винні в тому, що в бюджеті отака діра! Це ви винні, що на митниці збирають лайки і хабарі замість того, щоб збирати гроші в бюджет! Це ви винні, що ваші депутати пропонують продати собаку, щоб сплатити за газ! Це ви привели сюди гвалтівника, який продовжує тут сидіти, в якого ви обіцяли забрати мандат. Ну і реакція президента Володимира Зеленського на ці на виступи Олексія Гончаренка, тому що він насправді два рази підходив до трибуни. Ми зараз її показуємо. Вона перед вашими очима. Зеленський спустився до зали, підійшов до крісел, де розміщується Європейська солідарність, не потиснув руку Гончаренку. От і як було потім написано в соціальних мережах, порадив йому не переходити на особистості. Так само дописувачі помітили, що, ну і на відео, очевидно, це є, що в залі разом з президентом був його охоронець, а це нібито заборонено законом. От як сприймати таку реакцію Зеленського на критику одного з народних депутатів? Хочу вас спитати, як політологів, що це, на вашу думку, означає? Це що, Зеленський дав пряму вказівку одному з депутатів не критикувати його, тому що не можна, він президент? Чи нерви здали? Як ви вважаєте? Це масштаб мислення. Це масштаб мислення державного політика. Тобто цього політика абсолютно не хвилює те, що за час так званого відведення військ, там, де відвели війська, загинуло зараз дуже багато військовослужбовців. Його не хвилює те, що в його фракції, яку він привів до парламенту, є гвалтівники, брехуни, хабарники, про що говорять, до речі, члени цієї самої фракції. Його емоційно абсолютно не торкає питання, наприклад, української ідентичності, збереження історії, мови. Це емоційно його не задіває. А те, коли Гончаренко сказав публічно про нього особисто кілька слів, от таку викликали емоційну реакцію. Ну, от такі в нього пріоритети. Отак він бачить світ, от такий в нього світогляд. І це насправді дуже сумно, тому що державні діячі такого масштабу дуже часто опиняються в ситуації, коли треба ухвалювати рішення, відштовхуючись не від власних емоцій, не від особистих амбіцій чи образ, а від державних інтересів країни.
І ми ці державні інтереси країни зараз поклали відповідальність на одну людину, яка може зараз бігти через весь зал до іншого депутата, бо той щось не так про нього сказав. Причому він казав абсолютно нормальні речі. Це частина політичної публічної політики. Очевидно, що не всі політики, які пов'язані з Зеленським, і сам Зеленський, готові до відкритої конкуренції, до відкритої політичної боротьби. Критики. І я думаю, що реакція їхня буде та, що вони будуть порушити чергові справи проти опозиції. Що вони зараз будуть далі проштовхувати дуже дивний закон про дезінформацію, який дає право закривати будь-яке медіа будь-коли, без суду. І це дуже буде легко робити. Значить, вони так вміють працювати. Я думаю, що це означає, що президент у нас мало готовий до публічної політики. Тому що публічний політик ніколи би не мав таку, ну не побоюсь слова цього, підліткову реакцію на абсолютно здорову критику. Чи не здається вам, Олександру, що спустившись оцим кілька сходинок, президент спустився в рейтингу? Тому що це, ну, позиція слабка, ну насправді, чи ні? Ну, дивіться, я взагалі думала, що ось ви так підкреслили, що він там не подав руки зараз в світових політиків. Я думала, що буде подано, що це в зв'язку з коронавірусом. Знаєте, бо американці... Була світлина, де потиснув руку Порошенко була. Зеленський. Ось вчора, я якраз тобто... хотіла сказати, що якби, наприклад, була реакція, ну ви знаєте, що Макрон закликав не ручкатися, а з пані Меркель була конфузна ситуація, коли вона протягла руку, з нею не привіталася. А американці... Але я думаю, це не запропонували ліктями вітатися для того, щоб не було рукопотискання. Ну, це насправді, якби хотіли навіть подумати, як це обіграти, можна було б по-різному, але загалом не було такого. Тобто, з приводу критики, ну, я думаю, що ми просто повертаємося знов-таки до питань рейтингів, тому що рейтинги – це найкраща критика. Навіщо там мати якісь прямі баталії або там діалоги? Є реальна констатація факту, ви питаєте, чи спустився він рейтинг, чи піднявся? Ми це побачимо в свіжих соціологіях. Березень розпочався, і він може бути досить невтішним для команди президента, тому що ті рішення, які він зараз приймає, це так званий гальмівний шлях. Тобто, насправді, спадаюча тенденція, вона вже є, констатується. З іншої сторони, давайте ось про пріоритети, про які ви сказали. А ми бачимо по кроках, що робить президент. Відкривають новий телеканал, Дім, Дом, який буде транслювати позицію, зрозуміло, скоріш за все, близьку президентові, близьку державній політиці. Контент, скоріш за все, буде названий кращі українські медіапродукти. Що туди буде входити, ми до кінця не знаємо. А як він буде ретранслювати і які меседжі він буде транслювати, ми поки так само не знаємо. Тому ось тут буде зрозуміла та державна політика, на що він буде робити акценти, бо це медійний простір. І якщо умовно однією рукою, якщо буде продовжено оці процеси, які розпочинав пан Бродянський, хоча він пішов, можливо, з ним підуть і його ініціативи, ми подивимося. А ми бачимо одні, так, такі досить, ну, хтось там каже, драконівські, значить, вони такі, ну, скажімо, непрості рішення. Я так розумію, що вони будуть важко даватися, якщо їх буде прошу. З іншої сторони, ми бачимо інші, начебто, яких вам ще медіа не вистачає. Так само, як і хтось каже, що є брак комунікації. Ну, якщо ми не знаємо про пенсії з вуст прем'єр-міністра, то ви ж знаєте, що якщо тут не домовили, хтось це використає самостійно. І умовно на ті самі підконтрольні і непідконтрольні території Донецької, Луганської буде хто віщати? Шарій. І буде розказувати, як він же роздає пенсії. Тому тут не треба дивуватися. Умовно, свято місто пусто не буває. Якщо ти десь не допрацьовуєш, його точно буде закривати хтось інший. І це президент дуже добре розуміє. Знаєте, я хочу, у нас 5 хвилин лишилося. І вчора і Гончарук, і Ситник почали з трибуни парламенту говорити закодовано, не закодовано, про повернення олігархів, про вплив олігархів. Гончарук, прощаючись з прем'єрським кріслом, сказав, що все-таки останнє рішення уряду – це перепризначення керівника Центренерго. Нібито навколо цього був скандал, і це вважається однією з причин, чому насправді Зеленський захотів відставки Гончарука. Так само і Ситник, виступаючи з трибуни парламенту, вчора говорив про одного олігарха, який дуже хоче відставки саме пана Ситника. Давайте послухаємо цю цитату. Біля парламенту стоять фури, стоять люди, які оплачуються олігархом, який зараз перебуває за кордоном, який викрав 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І замість того, щоб ці гроші повертати в бюджет, організовуються заходи біля НАБУ, біля парламенту, біля уряду. Інші,
Інший приклад. Кримінальна справа щодо Приватбанку. Нещодавно генеральний прокурор акумулював всі справи в НАБУ. Зараз ці справи знаходяться на фінальній стадії. І лише відсутність експертиз, це прийняття цих рішень відкладає на недалеке майбутнє. Відповідно, всі знаєте, який олігарх здійснює медійну підтримку цих всіх заходів, який олігарх організовує збір підписів по парламенту. Наступна справа. Укрнафта. 10 мільярдів збитків державі. Зараз йде процедура узгодження підозр по цій справі. В тому числі високопосадовцям. Знову ж таки, відчуваючи ці рішення, які наближаються, знову йде такий звичайний тиск, який ми відчуваємо останні 5 років. Ну що ж, маємо 3 хвилинки до завершення. Ваші думки щодо того, олігархат повертається чи ні? Спочатку ви, потім ви. Я дуже оперативно. Мені здається, є така приказка: замахнувся бий, не можеш бити, не замахуйся. Ось дуже такі делікатні виявилися і Гончарук, і Ситник. Хочете щось сказати? Є звинувачення, назвіть прізвище. Бо якщо вже рубати, якщо є, от, наприклад, вчорашній день показав, були принципові звинувачення в пана Немирі до Кулеби. Він їх озвучив. Чітко, так жорстко озвучив. Хочеш, в тебе є умовно якийсь там козир в рукаві, викладай, показуй. Якщо нам Гончарук каже, що саме з приводу Центренерго, тоді дуже цікаво там рішення суду, яке ставить паузу або умовно блокує рішення Кабміну. Ну є ж інші там умовно 3 крапки, які треба дочитати. І питання по Привату, і решта. Ситник або хоче втриматися за своє крісло, він за нього досить міцно тримається, тоді називай. В тебе є всі важелі. Ти керівник ключового відомства антикорупційної вертикалі, до речі, в яку так досить сильно повірили не тільки українці, але й західні партнери. Ця ж діяльність дискредитує його напряму. Пане Сергію, ваша думка, знаєте, щодо різкості? Звільнення Ситника і Рябошапки – це одна історія, а інша історія, яка буде набагато гірше, це те, кого призначить на їхні місця. І чи буде дотримана хоча б, бодай, видимість тих процедур, які були дотримані, коли призначали, наприклад, того самого Ситника на його посаду? І отут у мене великі сумніви. Враховуючи те, як зараз призначають голову ДБР, попри рішення Конституційного суду, що президент не має права це робити, але його таки призначають рішенням президента, я можу прогнозувати, що поставлять на місці посадовців, які очолюють антикорупційні справи, винятково людей, наближених до Зеленського. І тоді всі ці недоліки, які зараз ми маємо і в НАБУ, і в ДБР, і в всіх інших антикорупційних органах, будуть здаватися дрібницями. Тому що, по суті, антикорупційні органи і силові структури перетворюються на політичний придаток, який буде використовуватись лише для політичних репресій. Ну, сьогодні ввечері будемо спостерігати за тим, як буде відбуватися ця ротація, чи не буде. У нас ньюс з'явився. Ви сказали, що можлива ротація і в Нацбанку, керівників Нацбанку. Так що звертаємо увагу і на це. Сергій Таран, Олександра Решмеділова були в цій годині інформаційного вечора. Не прощаюсь, після новин робота тут продовжиться. Дочекайтеся.